вечора на каналі Кіровоград. Інформаційний випуск «День за днем». У студії Яна Пісарєва і далі коротко про головні події цього дня. Суперечка про чемність, удар ножем в груди, 9 років позбавлення волі. У Кіровограді суд виніс вирок убивці чоловіка через конфлікт в маршрутці. Житло для родин героїв. На Кіровоградщині придбали 6 квартир сім'ям загиблих бійців АТО. Тепло на Новий рік для кіровоградських спортсменів. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 облаштували котельню, яка економитиме майже половину коштів за опалення. Далі докладніше. Суперечка про чемність завершилась 9 роками ув'язнення. Такий вирок виніс Романові Романенко Кіровський районний суд у Кіровограді. Нагадаю, у серпні цього року конфлікт у маршрутці завершився смертю від удару ножем у груди. Чоловіки посварилися через те, що один з них не поступився місцем жінці. Загиблому був 21 рік. У залу суду журналістів не пустили, незважаючи на наявність усіх необхідних підстав та документів. Помічниця судді не повідомила про початок засідання. Они сидят в заседании, они смотрят весь долг, как бы просматривают на данный момент. И вы понимаете, что мы должны были бы это снимать сейчас? И мы сейчас не там, просто по халатности кого-то из ваших сотрудников. Кроме как вам, нам больше некому обратиться, нету, чтобы мы поняли. Я не могу вам в данном случае ничем помочь. Я не решаю эти вопросы. А кто решает? Судья. То есть нам подойти сейчас к судье? Судья в заседании. Мы к ней, вас к нему не пустим. Після засідання суддя Руслан Бурко оголосив перерву, під час якої і був оголошений вирок без присутності журналістів та постраждалої сторони. Батьки загиблого рішення суду отримали у письмовому вигляді. Підсудний отримав 9 років в'язниці за статтею «Умисне вбивство». Оскаржувати рішення батьки вбитого хлопця поки не збираються. З нашої сторони не буде. Якщо там щось буде, вже ми будемо з їхньої сторони, то ми будемо вже протидіяти обов'язково. Ми з жінкою посоветувалися, то... Мы устали от этого. Пацана не вернуть, а уже 9 лет, я думаю, будет достаточно. Явка або відсутність сторони при проголошенні ніяким чином не впливає на вирок в тому вигляді. Тому сторона не позбавлена права з ним ознайомитись. Ми отримали 5 хвилин тому в письмовому вигляді той вирок, який оголошувався, і маємо змогу якось дати йому аналіз. На Кіровоградщині придбали 6 квартир родинам загиблих бійців АТО. Ключі від 4 із них – дружинам вояків вже вручив очільник області Сергій Кузьменко. 2 родини отримали однокімнатні квартири, інші – двокімнатні. Від міських посадовців більше 20 сімей одержали квитки для безкоштовного проїзду в міському транспорті. Ще кільком родинам вручили матеріальну допомогу. Ваші сини, ваші чоловіки – батьки діток, які тут знаходяться, віддали своє життя не даром. Вони віддали своє життя за те, щоб ви мали можливість виховувати своїх діток, щоб ви мали можливість спілкуватися зі своїми рідними, щоб ми всі мали можливість будувати нову країну. Просимо вас ще прийти сюди. Чому? Тому що ми вам покажемо, який ми будемо будувати меморіал з останням весни. Це там, де захоронені наші герої. Ми запропонуємо вам декілька варіантів пам'ятників, щоб це було узгоджено, бо там не зможе стояти різні пам'ятники, а тому ми з вами узгодимо все-таки, який зразок пам'ятника вибрати. 11 меморіальних дошок загиблим воїнам АТО встановлять у Кіровограді. Таке рішення ухвалив виконком міськради. Встановлять дошки на фасадах учбових закладів, де навчалися герої. Гроші на їх виготовлення з міського бюджету не виділяли. Усі витрати взяли на себе меценати. На школах дошки мають з'явитися до кінця січня. Нам допомогли, скажімо, підприємство «Бахмач» допоміг повністю виготовити ці плити. Добровільно нам один із художників робить портрети і ето, і ми плануємо, що до 29 січня встановити на всіх школах міста, там, де навчались погибні наші воїни АТО, встановити меморіальні дошки. Кіровоградським спортсменам на Новий рік подарували тепло. Котельня на альтернативному виді палива відтепер зігріватиме вихованців дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Встановили її за рахунок міського бюджету. Нині, відмовившись від централізованого опалення, заклад економитиме майже половину коштів за опалення. З відкриття повернувся Сергій Михайлін. 3 місяці та 700 тисяч гривень знадобилося, аби звести першу в місті бюджетну котельню на альтернативному виді опалення. Відкривали її урочисто.
Нині в спортивній школі Олімпійського резерву займається понад 500 дітей. Це справжній новорічний подарунок, каже заступник директора закладу. Було холодно, було неуютно, діти тренувалися в шапках, рукавицях. Я думаю, що з сьогоднішнього дня процес пішов і будемо ми займатися так, як повинно бути. Батарея, я думаю, що 3 хвилини і більше руку тут не витримаєш. Зараз котельня працює на дровах. В той же час вона може працювати на вугіллі чи інших альтернативних видах палива. Тепло генерують два котла потужністю по 90 кВт кожний. Окремо в систему вмонтовані два накопичувачі тепла. Дві буферні ємкості по 4 кВт, які дають можливість акумулювати тепло, щоб коли котли притухають, за счет ємкостей буферних наганяється тепло насосами, двома насосами на приміщення і видає 180 кВт общого тепла нам на це приміщення. Незабаром чиновники обіцяють встановити електрогенератор, який дозволить насосам подавати тепло в приміщення, навіть коли будуть вимикати світло. Після відкриття котельні міські посадовці проінспектували хід виконання робіт по облаштуванню сучасного спортивного майданчика зі штучним покриттям. 12 тренерів по футболу працюють в нашій школі, 30 груп дітей, футболістів. Значить, ця площадка дасть можливість розгрузити основне поле, молодша школа, тобто дітки з 1 по 5 клас будуть займатися тут. Залишилося звести трибуну на 60 місць, паркан та зробити освітлення. На це виділили майже мільйон з бюджету міста. Строительні роботи почались буквально місяця 4 назад. І, я думаю, з весни вже діти будуть тут займатися. Нині в планах міської влади перевести на альтернативні види опалення всі об'єкти соціально-культурної сфери Кіровограда. Навесні обіцяють відкрити нові котельні у школі номер 15 та лікарні швидкої медичної допомоги. Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін. День за днем. У Кіровограді пограбували бібліотеку. Зловмисники поцупили 3 комп'ютери та кольоровий принтер. Грабіжники залишили понад 2000 відвідувачів книгозбірні на Кущівці без доступу до інтернету. У цьому мікрорайоні це єдиний осередок культури. Там працює народознавчий міні-музей, краєзнавчо-пошуковий клуб і декілька років діє вища народна школа, в якій користувачів поважного віку навчають основам комп'ютерної грамотності. Бібліотекарі журяться і не знають, де взяти необхідну техніку. Про те, що бібліотеку обікрали, працівники зрозуміли лише, коли зайшли в приміщення. Двері були зачинені, як завжди, розповідає завідуюча Світлана Котлярова. А коли зайшли всередину, побачили безлад, який залишили злодії. Із комп'ютерної техніки грабіжники залишили лише мишку та клавіатуру. Вартість вкраденого – близько 14 тисяч гривень. Однак більше бібліотекарі шкодують за інформацію, яка зберігалась в комп'ютерах. А це результати 10-річних історичних досліджень про мікрорайон Кущівка. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею, що передбачає позбавлення волі від 3 до 6 років. Це така втрата для нас незворотна. Єдина наша просьба, хто слышить, хто знає, хто це совершив, щоб повернули, хоча б нам підкинули інформацію. Понимаете, для нас інформація це стоїть таких денег, і стільки емоцій, сил і вложено в це діло. Вот. Наші діти з 30-ї школи, які к нам в клуб Кущовський записані, вони плакали, тому що і діти збирали інформацію. Ми із цим закладом дуже тісно співпрацюємо. І ми працюємо, по суті, як єдине ціле. Учні зразу ж після уроків тут оформляють свої реферати, доповіді, готують уроки, користуються послугами інтернет, користуються методичною довідковою літературою. В даному випадку рушиться оця система нашої співпраці. Благодійний аукціон «Ялинка для кіборгів» влаштували у Кіровограді. Гроші збирали саме для тих військових, які понад півроку утримують Донецький аеропорт. Аби придбати подарунки героям, кіровоградці продають мистецькі вироби. Скільки вторгували та що куплять воякам, розкаже Дарина Романська. Понад півсотні картин, вишитих та намальованих, професійних та аматорських, представили на благодійному аукціоні у якості лотів. Ялинка для кіборгів, тому що для дітей ялинка – це цукерки, це іграшки, а для наших військових – найкраще.
найкращий подарунок – це те, що допоможе їм зберегти їх життя і здоров'я. Початкова вартість лотів – від 30 до понад 1000 гривень. Організатори запрошували до участі усіх охочих, тому ціновий діапазон на будь-яку кишеню. Абсолютно усі бажаючі. Вони можуть подати лоти абсолютно різні. У нас тут є і хендмейд, у нас є і книжки, у нас є навіть фотографії. Тобто найголовніша цінність – це бажання допомогти нашим солдатам. І цікаво, що саме сьогодні ще й роботу донесли ялинку, теж намальована. Тобто вона навіть такий має символічний аспект стосовно сьогоднішнього заходу. У якості ліцитатора на благодійному аукціоні дебютував кіровоградський кавовар Віктор Душак. Ціни співставляв із чашками кави. 50 гривень, друзі мої, 50 гривень за авторську роботу. Повірте, дві чашки кави стоять дороже, повірте мені. Активну участь в аукціоні брали не лише гості заходу, а й журналісти та самі організатори. Кажуть, кіборгами пишаються, втім підтримати хочуть усіх українських воїнів. Хто був на передовій, хто не ховався за спинами в тилу, хто отримує допомогу, хто не отримує допомогу. І перш за все, хто це цінує і хто кому це необхідно. Це кожен військовий, який не є прихатним, не хизується в своїй формі. Це хлопці, які одразу скромно одягають свій звичайний одяг і не вимагають, щоб їм місце в транспорті звільняла бабуся. Тобто це справжні сини України, і я з такими людьми не можу не пишатися. У результаті благодійного аукціону вдалося зібрати понад 9 тисяч гривень на подарунки кіборгам. Що саме придбають на отримані кошти, радитимуться безпосередньо із військовими. Ми зустрінемося після мероприятия, посмотрим, що у нас вийшло зібрати, і вместе определимо, що нам краще буде купити. Ми будемо сходити з результативності мероприятия. Тобто вже потім по факту ми скажемо, от на таку стільки-то зібрали, на цю суму приобрели там 15 тепловізорів, допустимо. Втім, продати вдалося не усе. Найближчим часом лоти дорозпродаватимуть через інтернет. Благодійні заходи обіцяють продовжити і в наступному році. Дарина Романська, Іван Фоміченко, «День за днем». 55-літній ювілей відсвяткувала Кіровоградська дитяча художня школа імені Олександра Осьмьоркіна. За ці роки мистецький заклад виховав понад 2,5 тисячі талантів. Серед них чимало заслужених художників та діячів мистецтв. Школа і нині залишається осередком творчості. Педагогічний колектив працює за авторськими навчальними програмами, які визнані одними з кращих в Україні. А роботи вихованців постійно експонуються в багатьох країнах світу і здобувають високе визнання. Чим зараз живе школа, розкаже Ольга Склярук. У своє нинішнє приміщення художня школа перебиралася 23 роки тому. До цього знаходилася в бібліотеці імені Гайдара. До ювілею закладу підготували фотовиставку випускників усіх років. Тут є і перший випуск юних художників. Це перший випуск, де зображен. Видите, тут Леонід Іванович, нині покійний, царство небесне, наш директор, який був довго час директором. Перших днів працював у школі Леонід Бондар, який майже 25 років був директором закладу. Він був чоловік дуже такий емоціональний, дуже такий, вмів нас всіх зажечь, преподавателів. Вот. І на творчу роботу, як і колег своїх, нас, преподавателів, так і дітей. Вот. Он взагалі чоловік був дуже творчий, у нього підхід був такий, ну, во всьому творчески. Вот для него ученики это были его коллеги, художники. Ну и мы, по его примеру, тоже так же относимся к детям. Творчий підхід свого батька успадкувала його дочка Тетяна. Нині разом із учнями опановує нову техніку створення різноманітних лялькових образів. Це займає багато часу, однак приносить задоволення і викладачеві, і дітям. Наша задача здесь в школі, ми зажигаємо зірочок, а далі вони йдуть далі. І навіть якщо вони от, ну, зовсім уж не навчились рисувати, все одно у них буде творчий підхід. Ход к любому аспекту жизненному. Карнавальні ляльки, а також графічні та скульптурні композиції, батики, декоративне шитво наповнили виставку, яку вихованці художньої школи презентували в музеї Осьмьоркіна. Ось тут ми представили роботи, посвящені 55-літтю нашої школи, день народження у нас. І називається ця виставка «Різдвяний карнавал». Ну, понятно, тематика така. Основна маса робот, тут прикладні є роботи, є, конечно, станковые композиции, а именно «Різдвяний карнавал» представлены работы Татьяны Леонидовны Бондарь. Это великолепные куклы. У нас просто принята співпраця, вона зрозуміла, тому що музей Олександра Осьмьоркіна і художня школа імені Олександра Осьмьоркіна. От. І роботи оцінюються на відмінно. От. І
ця виставка, бачите, вона така яскрава, насичена. Часто створені образи схожі із їх авторами, говорять викладачі. Художниця Інна любить все темне і загадкове, тому і ляльку створила в похмурих тонах в стилі венеціанського карнавалу. Я робила її чуть більше 2 місяців. Вона зроблена з полімерної гліни, проволоки, синтепона, само тіло обмотане колготками і купленої ткані, блістяще і кружево. А от парочка карнавальних героїв Анастасії Дудченко веселіша. Над ними дівчина працювала півроку. Кукли зроблені з пластики. Сама ідея прийшла неожиданно. Я накануні дивилася фільм. Мені дуже подобалось, як там були одягнені герої, все остальное. І це посодействовало, щоб ми зробили з допомогою моєї мами, і я сама зробили костюми. Нині дитячу художню школу відвідує понад 300 дітей. З кожним роком охочих тут навчатися більшає. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Іван Фоміченко. День за днем. І наостанок оголошення. Завтра в Кіровограді відбудеться передноворічний ярмарок. На площі Богдана Хмельницького продаватимуть сільськогосподарську продукцію за цінами виробника. Початок о 8-й годині. Це всі повідомлення випуску. Гарних вам передноворічних вихідних. Якщо потрібно переглянути матеріали день за днем, заходьте на наш сайт kodtrk.tv. Маєте що повідомити? Пишіть на електронну адресу dzden.ua.ukr.net. А за кілька хвилин зустрінемося у темі дня. Не примикайте.